Викрадення Романа Сущенка у Москві сталося одразу після оприлюднення звіту Міжнародної слідчої комісії щодо збиття рейсу MH17. Цьому світу фактично стало зрозуміло, що це кремлівська робота і особиста персональна відповідальність Путіна і його посіпак. Маємо всі разом говорити, що це не окремий випадок, а лише один епізод масштабної агресії Росії проти України і цивілізованого світу. Темп у впровадженні санкцій повинна задавати тепер Україна. Треба не лише їх продовжити, а суттєво розширювати. Маємо вимагати цього у наших міжнародних партнерів. Не лише продовження санкцій, а суттєве їх розширення. Наша фракція, фракція Народного фронту, ініціюватиме законопроект про розширення санкційного списку. Вчора на Погоджувальній раді голова парламенту запропонував правильне рішення щодо запровадження візового режиму з Росією. Цілком очевидно, що абсолютно кожен громадянин України не захищений на території агресора Росії і може в будь-який момент стати її заручником. Народний фронт підтримує рішення Андрія Парубія.